Мешканцям Китаю відпустку зіпсували водорості. Узбережжя Жовтого моря на популярному курорті Циндао повністю вкрилось товстим зеленим килимом. Купатись у такій воді неможливо, та й піску на піску засмагати не дуже приємно. Місцева влада марно намагається очистити пляжі. Щодня тут збирається до 5000 тонн водоростей. Вода у Циндао зацвітає щоразу, коли нагрівається вище 20 градусів. А це відбувається уже 7-е літо поспіль.